Нові смерті від коронавірусу. Хвороба забрала ще 6 життів на Донеччині. За минулу добу, 18 лютого, лабораторії повідомили про 132 хворих. Найбільше нових випадків у Маріупольській ОТГ-66, ще 17 – у Краматорській територіальній громаді. Загалом, з початку епідемії COVID-19 на Донеччині діагностовано у 46 183 осіб. 42 404 пацієнти одужали.